ще не все. Ми готові і далі працювати для вас, оскільки, я нагадаю, що триває, продовжується перерва у роботі, у пленарній роботі народних депутатів. Власне, тривають певні, можливо, політичні домовленості навколо, можливо, інших політичних питань. Більше про це знають народні депутати. Григорій Шверк, народний депутат від фракції блоку Петра Порошенка, готовий з нами поділитися. Можливо, ви знаєте більше. Ну, дивіться, я не знаю точно, що там відбувається, бо і для мене це трохи дивно, бо... Так це таке принципове питання мови чи інше? Не знаю. За кулісами. Тобто, я не знаю точно, бо з моєї точки зору, щодо питання мови, нема чого обговорювати. Є законопроект. Є там є велика кількість поправки, правок. Да. Треба сідати і розмовляти з цього приводу. Причому наразі я вважаю питань стільки, ну правок стільки, що це буде тривати там цей тиждень і, можливо, наступний тиждень. І тому треба починати працювати якнайшвидше, щоб це скоріше пройшло. Бо наразі, а про що домовлятися? Про конкретні позиції в законі? Ну, Це в залі спокійно можна вирішити. Ти бачиш, зазвичай, коли такий важкий закон за змістом і така велика кількість правок, зрозуміло, що в залі не буде там 226 людей під час обговорення саме правок. Так? То це означає, тому, що більшість правок підтримано не буде. Так. Тому це буде зазвичай робота для тих, хто дійсно цікавиться законом, у кого дійсно є до нього питання, і вони будуть обговорюватися. А під час цього обговорення, яке, як я казав, буде тривати тиждень або, можливо, і більше, можна домовитись про що завгодно щодо змісту закону. Так? І потім, як зазвичай це буває, перед остаточним голосуванням звести докупи ті правки, які дійсно будуть ухвалені домовленостями, коли всі будуть згодні з тим, що ці правки треба приймати, і проголосувати все заразом і деяку кількість правок і сам закон. Пане Григорію, ви сьогодні у сесійній залі, виходить, що ви дійсно цікавитесь законом. Так, тому, я дійсно цікавлюсь. Власне, які позиції сьогодні роз'єднують залу? Які такі більш найбільш ну, дискусійні? Є декілька, ну, давайте так, є частина залу, яка загалом підтримує необхідність цього закону, є частина залу, яка проти цього закону в цілому. І я, навіть ми у розмовля... самій фракції БПП ні, також я кажу, частина депутатів, ну, які підтримують. Я здебільшого кажу все ж таки про колег з опозиційного блоку. Тому якщо розмовляти про тих людей, що загалом підтримують закон, як я, то мова йде про ті важливі частини, які там частину людей не влаштовують. Ну, наприклад, що стосується мене, то в мене там великі питання до тієї частини закону, яка унормовує друковані засоби масової інформації. Наразі закон передбачає, що якщо ти хочеш надрукувати 10 тисяч накладу російською мовою, наприклад, то ти маєш обов'язково надрукувати ще 10 тисяч накладу українською мовою. На жаль, це працює не так в бізнесі. Кожен видавець, він друкує лише те, що він може продати. І зазвичай вони збирають з точок продажу замовлення, скільки вони чого можуть продати. І, наприклад, якщо в мене видання, яке там має 100 тисяч накладу, 80 з неї російською мовою і 20 українською, я надрукую саме 20 українською і 80 російською, бо саме це в мене купують. 20 українською мовою, 80 російською. І коли хтось мене примушує надрукувати ще 60 тисяч українською мовою, я їх продати не можу. Тобто, дивіться про що. Я поважаю позицію тих людей, які хочуть, щоб української мови в друкованих засобах масової інформації було більше. Але друкувати для того, щоб потім, ну я не знаю, спалити цей тираж, бо його ніхто не хоче купувати, це ну трохи занадто. Да? Тому ще раз, підтримуючи загальну позицію, що української мови має бути більше, головне питання, хто за це має заплатити. І в тому варіанті, який є сьогодні, автори закону вважають, що за це мають заплатити видавці. Тобто вони мають нести всі витрати, навіть якщо в них не покупають, вони мають друкувати, потім сплачувати гроші на те, щоб логістично
привезти у точки продажу наклад, потім забрати нереалізований, ще сплатити гроші. Ну, цього ніхто не буде робити. Але, Григорій, а на телебаченні, дивіться, на сьогодні, наскільки я розумію, регламентується питання українська мова 75% в програмах, да? Ще, а згідно закону 90%, ще власне, як питання. Тут буде згоджуватися? Є питання, ці речі. Свого часу, ще під час першого питання, ми нашим комітетом звернулися до колег з Комітету культури і духовності Миколи Княжицького зробити таким чином, щоб ті питання, які стосуються засобів масової інформації, електронних або друкованих, віддати нашому комітету і в цьому законі зробити відсилочну норму, як це написано в галузевих законах. Бо є закон про друковані ЗМІ, є закон про інформацію, є закон про телебачення і радіомовлення. Там теж багато чого про українську мову. І ми багато працюємо над тим, щоб української мови в ефірі було більше. Всі знають про квоти, які успішно працюють і реалізовані української пісні. Всі чули про збільшення української мови в телерадіопросторі. Але коли ми це робимо, ми зазвичай збираємо галузь і обговорюємо з галузю ці питання і знаходимо таке рішення, яке галузь готова виконати. Бо нагнути, як то кажуть, це дурне, заплатить, дурне діло не хитре. Що буде робити видавець? Я, як людина, яка багато років цим займалася, я заплачу 100-200 гривень на типографію. Друкарня дасть мені довідку, що я надрукував цей наклад українською мовою, а насправді нічого друкувати не буду, бо це дурня витрачати бумагу для того, щоб потім спалити. Так? І тому, і це жоден мовний інспектор цього не перевірить, бо зазвичай бізнес значно, ну вони податково обходять, так? І зрозуміло, що вони знають, як це працює. Тому навіщо приймати такі норми, які не сприймаються видавцями в даному конкретному питанні, і вони не будуть працювати. Тому мені здається, що тут є тема для дискусії велика. Це ще раз. Це не про те, що я проти закону про мову. Це про те, що його треба вдосконалювати. І така правка була. Що пропонували видавці? Вони ж теж державницькі люди. І вони кажуть, ми пропонуємо зробити як на телебаченні. Наприклад, беремо «Голос України». Ну, він має український тираж і російський тираж. А беремо, наприклад, журнал якийсь або газету, яка сьогодні російськомовна. І ми приймаємо на себе зобов'язання, видавці кажуть, 25% українською мовою в тексті. Через деякий час, дати як на телебаченні час, через рік, наприклад, там 50%, через 5 років 100% українською мовою. Але людина буде потроху звикати до того, що, була російська мова, стала українською, додали українською. Людина спокійніше те буде сприймати. Кінцевий користувач, та людина, яка сплачує гроші, щоб купити цей примірник. Так? А коли надрукувати українську, і це може викликати відторгнення, і що, до чого це призведе? Той, хто звик купувати, наприклад, Forbes російською мовою, він буде його шукати і сюди прийде з Російської Федерації контрабандний Forbes. Українці мають просто виявити бажання не під тиском, не насильно, а власне це має бути тренд, це загальна, говорити українською модно в українському суспільстві. Це загальна позиція, яка я її висловлюю наступним чином. Не можна примусити любити. Любити можна тільки заохотити. А це робота з дитячого садка, з школи, з спортивної секції, куди діти ходять, або там, не знаю, театрального гуртку. Тобто є багато чим займатися і державі, і громадським організаціям для того, щоб заохотити людину розмовляти українською мовою і дивитися, читати українською мовою. Я особисто російськомовна людина. Я там, але ми спілкуємося українською. Так, народився в Луганській області, багато років прожив в Харкові, і мені в приватному житті не було
жодної необхідності спілкуватися українською. Я не спілкувався українською там більшу частину свого життя. Декілька років тому, після Революції Гідності, коли я пішов працювати на державну службу, я опанував. Я розмовляю українською мовою. Я можливо, в мене не перфектна українська, але достатня для того, щоб я спокійно себе відчував в ефірі в будь-якому або у спілкуванні по роботі. Тому мені здається, треба саме приймати рішення, заохочувати і, як на мене, платити за це має не бізнес, а держава. Якщо держава вважає, що це необхідно, окей, бізнес з цим погоджується, але нести витрати. Наразі погано пане сьогодні на ринку друкованої преси сьогодні не дуже якісні часи, бо наклади зменшуються, інтернет там великою мірою атакує. Так? Тому додавати ще проблем, надавати необхідність додаткових витрат, це, з моєї позицію точки зору, не дуже якісне рішення. Дякую. Це була позиція Григорія Шверка, народного депутата, який представляє позицію блоку Петра Порошенка.